Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі ніколи не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня луна і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають садок солов'ї. Я припадаю до неї устами, мов серцем вбираю, мов спраглої води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.